Це той момент, коли реально в мене будуть залітати дуже гарне відео. І коротше. І що? А, і до мене малечі, знаєте, такі будуть бігати в словуті, фоткатись зі мною. Нормально, я придумала. Хто по знаку? Риба. На футболці. Ні. Тапайте по екранчику. Всі, будь ласка, давайте будемо якось спасати цей ефір. Тому що я не знаю, які дурні кидають мені скаргу. Не розумію таких людей, зачем. Автограф теж. Дам, якщо треба. Ай-яй-яй. Я підписався. Умнички. Тапайте бігом по екранчику. Hello, you are my beautiful thing. Thank you, Дима. Thank you. Я не відповідаю на це питання, Віталік. Привіт, Діма. Багато. Раз трошки тебе полайкаю, умнички, давайте полайкати. Може такі хоче мені трояночок накидати, або таку прекрасну ціль виповнити. І смачний шоколад. Це з якого міста? Яка в тебе вага та зріст? Зріст 1,70 м, вага, ну, коливається від 48 до 50. Ну, коротше. Я не зі Львову. А, це вітання від. Ой, сорі, боже, я не побачила. Бо я просто подумала, що, типу, це моє місто, але все. Я щось туплю, коротше, сьогодні. Гайне місто Львів. А, ну, так. Я не отрицаю. Боже, як це? Пофіг. Такий був хороший актив, я зараз знову перезапущу. Якщо ви кинете мені скаргу, я просто вас заб'ю, я не знаю. Ну це ужас. Ну як можна кидати скаргу? Зачем? Я зла. Більш не буду виходити в TikTok. Я з міста Славутей, це Хмельницька область. Сонечко, дякую. Я не була на тренуваннях по стрільбі. А ні, була один раз, до речі. Але це не цього року і не минулого, позаминулого. Я нічого не роблю, просто прикріпила карти. Хто хоче, той скидає. Ти прекрасна, ти дуже гарна. Дякую. Guys, more gift for cute and tap to screen and share the link, please. Thank you. Родний, I don't know, what is your name? Андрій, привіт. Ні, мене не можна боятися. Я добра, якщо чесно. Тапайте по екранчику всі. Tap the screen, guys. Тапаємо по екранчику, будь ласочка. Родний? Мігель? Із Роні. Мікей, hello. Tap the screen, guys. Тапаємо по екранчику, please. Send me some gifts. Please. Родний? Окей.
Что да не все, что трошки. Не чухается рука, и все вообще, я хочу. Я ничего не хочу. Давай по экранчику, плиз. Дай мне сам лифт. Треба перезапускати. Це тупо жах. Ой, мені око чухається. Тамір, дякую. Що ще? А, каже, даже не успів покушати. Чекайте, якщо я перезапущу, всі зайдуть. Ті, хто мене блокує, можете навіть не заходити. Ні. I always pray for Ukraine to peace and kids. I pray for you. Ну і що блокувати? Так спитайте в них, я не знаю. Ну це тупо, ну реально. Ти сидиш тупо, в тебе нормально, тобі кидають скаргу, все, в тебе, ну,